Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкт «Політика UA». У наступні 20 хвилин обговорюємо економічну ситуацію в країні. Вітайте нашого гостя. Це економіст Євген Олейніков. Пан Євгене, доброго дня. Доброго дня. Отже, в Україні триває так званий, як його називають політики, період політичної турбулентності. І, пан Євгене, знаємо, що гроші люблять тишу. І от остання політична ситуація. Гучні політичні заяви, події, наскільки вони позначаються на тих чи інших тенденціях, які ви спостерігаєте в економічній ситуації? Ну, скажімо так, на операційній діяльності, я б сказав, що не надто позначаються. Тобто, ну, скажімо так, бізнес, можна сказати, як людина, яка сама їм займається, свою поточну діяльність продовжує вести у звичайному режимі. А от що стосується питань, скажімо так, нових вкладень, інвестицій, нових проєктів, безумовно, цей період, особливо враховуючи такі дуже різноспрямовані заяви щодо, наприклад, там, майбутнього податкової системи, відносин з тим самим МВФ і всього іншого, це вже, звісно, буде відкладено на період після виборів і формування, як мінімум, нової коаліції, призначення уряду. Пане Євгене, скажіть, такі речі, як порада чи оголошення дефолту, вони наскільки вони є страшними для інвесторів? Скажімо так, вони нічого насправді позитивного в собі не містять. Ну, почнемо з того, що взагалі що таке дефолт? Це відмова держави виконувати свої зобов'язання перед кредиторами. Може бути, тобто, перед банально не повернення боргів, так? Так. Але треба розуміти, дефолт – це не списання боргів, бо дехто вважає, що оголосити дефолт – це означає, що ну, всі там скажуть, ну добре, ну що ж, такого не буде. Тобто кредитори нікуди не подінуться, вони не забудуть про те, що їм щось винні, і вони не полишать намагань якось от повернути свої кошти. Тобто це і суди, різноманітні арбітражі, міжнародні інстанції, це і звернення в національні суди своїх країн. Бо я нагадаю, просто багато держав, зокрема ті ж самі Сполучені Штати, застосовують так звану глобальну юрисдикцію, тобто вони розглядають будь-які позови до будь-якого суб'єкту у світі, якщо одна зі сторін позову – це громадянин Сполучених Штатів або юридична особа, що там зареєстрована. Тому сказати, що хлопці, ми просто оголосили дефолт і все, ми нікому нічого не винні – ні. Ми втратимо репутацію, але це не позбавить нас від питання погашення цих боргів. Причому, якщо до оголошення дефолту ми можемо з кредиторами все ж таки вести перемовини, то після оголошення дефолту це таке, знаєте, своєрідне оголошення війни кредиторам. Ну, наскільки нам це потрібно? Пане Євгене, але на даному етапі, ну, такі гучні заяви може робити будь-хто. Якщо говорити про реальні економічні підвалини, передумови, експерти говорять, що нібито їх для дефолту немає. Чи дійсно це так? В короткостроковій перспективі безумовно нема. Тобто наші золотовалютні резерви сьогодні складають втричі, щонайменше, більше, ніж наші зобов'язання у цьому році по виплату зовнішнього боргу. Тобто, якщо ми взагалі відмовимося від залучення будь-яких зовнішніх запозичень, ми, в принципі, можемо пройти ці виплати. Інше питання, що вже в середньостроковій перспективі ми з ними не впораємося. І тут, в принципі, я розглядаю як достатньо позитивну зустріч новообраного президента з місією МВФ і принципове оголошення, скажімо так, вже на офіційному рівні, бо дійсно, те, про що я казав, лунає дуже багато різноспрямованих заяв від різних, скажімо так, осіб, в тому числі і тих, яких можна розглядати як таких, що можуть мати вплив на прийняття рішень, але офіційна позиція, оголошена головою держави, все ж таки є обнадійливою, що ми продовжимо співпрацю з МВФ. Ну, ми знаємо, що МВФ, добре розуміючи перспективи подальші на наступний, я маю на увазі на цей рік виборчий, вони погодили для нас окрему короткотермінову програму. Невже не розуміли, що ну, буде певний період невизначеності? Чому в нас виникли проблеми із виконанням цієї програми? Ну, по-перше, все ж таки програма була дійсно доволі короткою, доволі простою. Можна було очікувати, що усі маяки, що, скажімо так, розглядалися МВФ як критичні, будуть виконані. Як ми знаємо, цього не сталося за певними питаннями. По-перше, є невиконання, по-друге, дуже, скажімо так, негативний вплив на відносини мало визнання Конституційним судом неконституційної норми про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Бо це, в принципі, по суті, я б сказав так, одна з підвалин взагалі всієї співпраці з МВФ в останні, ну, принаймні 5 років. Тобто МВФ, і, до речі, Європейський Союз, вони на цю норму, ну, скажімо так, розглядали як одну з основ для
всього комплексу реформ, які вони взялися підтримувати. Тобто ми фактично самі виймають, так. Перекреслили. Саме так. Скажіть, ну а ви згадали зустріч місії Міжнародного валютного фонду із новообраним президентом. От, зокрема, запевнення президента у тому, що ми будемо і далі надійним партнером, вони знімають цю напругу на сьогоднішньому етапі? Певним чином так, але я просто нагадаю, що під меморандуми з МВФ, як правило, стоїть три підписи. Це президент, це голова уряду і це голова Національного банку. Інколи МВФ може наполягати ще й на підписі голови Верховної Ради, але в принципі МВФ розуміє, що Україна парламентсько-президентська республіка, тобто уряд в принципі сформований Радою, ну і більш-менш має розраховувати на її підтримку. А голова Верховної Ради все ж таки не, скажімо так, її керівник, а скоріше її модератор. Тобто він не має, там, умовно кажучи, там, 10 голосів через свою посаду. Він все одно лише може пропонувати щось народним обранцям, але не може їх змусити голосувати. Тому оця трійка – це обов'язкові підписанти. Відповідно, зараз МВФ розглядає ситуацію так, як вона є. Президент обраний, так? Рада в будь-якому випадку в цьому році, неважливо, там, достроково, строково, але в цьому році перевибори. Так? Тобто вона має бути переобрана з урахуванням результатів виборів президента. МВФ розуміє, що, скоріше за все, її склад може суттєво змінитися. Відповідно, зміниться і склад уряду. Про що їм зараз домовлятися, якщо вони не мають принаймні одного з ключових підписантів? Та і голова Національного банку. Якщо новий президент і нова рада, наприклад, і та інституція не будуть бачити цього голову Національного банку на своїй посаді, вони його зможуть змінити. Відповідно, і ця посада під питанням. Тому, той факт, що Верховна Рада не змогла відправити у відставку уряд Володимира Гройсмана, не знімає проблеми, так? Тому що це ситуація сказав, на кілька місяців. Я б сказав, місяців, насправді це навпаки. Бо МВФ на це дивиться з якої точки зору. Якщо у вас існує коаліція, якщо у вас існує, скажімо так, реальна коаліція, то прохання голови уряду про відставку має задовольнятися. А коли ви не можете навіть половини голосів з необхідних зібрати для вирішення цього питання, МВФ це розглядає як недіючу коаліцію. Знову таки, про яке рішення, ухвалення їх може йтися, якщо у вас взагалі нічого не діє. Ну, тобто вони просто розуміють, що в нас виборчий, передвиборчий період, і просто треба його перечекати і продовжити. Але, повторюся, те, що президент зі свого боку виступив з запевненням, що ми продовжуємо принципову співпрацю з МВФ, це для них дуже важливо. Бо чому? МВФ це не все ж таки не швидка допомога і не пожежна команда, яка прилітає, як тільки її зателефонували. Формування моніторингових місій, формування місій для перемовин це доволі тривалий процес. Якщо, мовно кажучи, сьогодні ми сказали, ми ще не знаємо, будемо ми співпрацювати чи ні, наступну місію ми побачили не раніше наступного року. Так, її можна очікувати одразу після виборів Ради. Пане Євгене, скажіть, ну, а стосовно маркерів, ви згадували, зокрема, ситуацію навколо статті про незаконне збагачення. Окрім оцієї політичної турбулентності, чи чекатимуть в МВФ виконання тих чи інших завдань? Я думаю, що якраз це і буде предметом перемовин з МВФ. В принципі, ну, скажімо так, ми знаємо їх ключову вимогу. Це поступовий шлях до збалансування нашої фінансової системи. Тобто, поки що вона, на жаль, залишається розбалансованою, хронічно дефіцитною, ну і, в принципі, купа інших хвороб, яку ми просто їх експерти вже 100 разів озвучували, просто не хочу повторюватися. Відповідно, МВФ якраз і намагається запропонувати заходи для лікування цієї системної хвороби. З огляду на це МВФ і буде діяти. Я це до чого кажу? Тобто, ну, не варто звертати, там, умовно кажучи, МВФ нам не допоможе, якщо ми не підвищимо ціни на газ. Так кажу, знаєте, ключове болюче питання завжди. Як тільки згадують МВФ, наступне – це ціни на газ. МВФ, ну, так питання в них не ставить, питання так? Стоїть цін на газ, в них стоїть питання, хлопці, хто платить за бенкет? Якщо ви хочете низькі ціни, а імпортні ціни високі, хто компенсує різницю? У вас є на це гроші? Ми це бачимо, добре, працюйте. У вас нема на це грошей, ну вибачте, ми не будемо фінансувати ваші забаганки. Оце дійсно для них питання ключове. Тому питання буде полягати саме в тому, як ми бачимо подальше збалансування системи державних фінансів. Пане Євгене, скажіть, можлива ситуація, коли оця короткострокова програма, вона так і не буде виконана, що ми восени, приміром, не отримаємо
транш, і чи не буде це на тому етапі ще критичною економічною ситуацією? Ні, по-перше, не буде. По-друге, не буде навіть трагедії, якщо програма буде припинена. Просто нагадаю, минулого року ми так само припинили попередню програму з МВФ, не завершивши, і ухвалили перейшли нову. Перейшли до нової. Більш так? того, МВФ, ну, скажімо так, ми якраз чому вони взагалі, як правило, не заморожують, але ставлять на паузу співпрацю, коли йдеться про виборчий період тій чи іншій державі. Бо вони виходять з того, що кожен політичний діяч, якщо тим більше відбувається зміна політичного керівництва країни, він має якусь свою програму. Тому логічно дочекатися спочатку, коли сформується нова конфігурація влади, і вже з нею вести перемовини. Тому, безумовно, програма може зазнати змін, програма може навіть бути взагалі зупинена, припинена ця існуюча і укладена нова. Але тут, скажімо так, головне для зовнішніх кредиторів, головне для зовнішніх інвесторів буде те, чи принципово ми рухаємося до цієї нової програми, чи ні. Тобто, повторюся, в цьому році, навіть якщо ми взагалі не отримуємо траншів, це не буде чимось надкритичним. Але в наступному році це вже може стати великою проблемою. І якщо у зовнішніх, та в принципі і у внутрішніх гравців, буде розуміння, що ми безумовно рухаємося до продовження співпраці з МВФ, вони будуть спокійно дивитися на перспективи наступного року, а саме це буде визначальним для розвитку економіки. Якщо вони будуть бачити, що взагалі питання співпраці під питанням, вибачте за тавтологію, тоді це буде одразу негативно позначатися на стані економіки, бо будуть скорочуватись вкладення, будуть фіксуватись, виводитись прибутки, і будуть зростати вартість комерційних запозичень, якщо ми будемо робити. Я просто нагадаю, в минулому році, в цьому ми вже брали комерційне запозичення під 9 з копійками відсотків. Це дуже дорогі. Восени повернутися до цієї практики може статися ситуація, що доведеться? Я сподіваюся, що ні. В принципі, для цього є передумови, от, але все ж таки багато в чому це буде залежати від того, скажімо так, наскільки, по-перше, в нас буде спостерігатися передвиборчий популізм, бо обрання Ради – це завжди, ми знаємо, такий собі розгін соціальних стандартів. І друге питання – це наскільки все ж таки обіцянки виборчого періоду будуть приводитись у відповідність з реальною економічною ситуацією. Якщо реалізм переможе, в принципі, таких якихось там катаклізмів я не прогнозую. От, власне, ці обіцянки, активна фаза вже бюджетного процесу, тоді саме ми отримаємо формування нового уряду. Наскільки перед серйозними викликами він постане, цей уряд? З одного боку, сказати, що йому тут прямо залишають руїни, я не скажу. В цілому можна сказати, що можна як завгодно ставитись там і до ведення вже минулої виборчої кампанії, і до того, що зараз відбувається, але в цілому сказав так. Більш-менш, по-перше, влада передана все ж таки цивілізовано, є сподівання, що так само відбудеться після виборів Ради, а це дуже важливо. Друге, в цілому, скажімо так, є певні доволі серйозні системні проблеми в економіці, але я б сказав, що переважно не залишилося короткострокових проблем, які от вибухнуть от зараз прямо таких собі. Мов уповільненої дії, але дуже короткочасно уповільненої. Тому в цілому уряду буде час для того, щоб визначитися зі своєю стратегією. Це не те, що їм там з коліс треба все рятувати одразу. Такої ситуації в нас сьогодні немає. З іншого боку, це в принципі якраз і проявило себе в виборчій кампанії, це те, що в нас відбувалися реформи, в нас відбувалися певні позитивні зрушення, але, на жаль, не відбулося системних реформ. Того, що в принципі і потрібно для того, щоб ми принципово змінили ситуацію. І це вже, скоріше за все, буде тягар нового уряду і нової Верховної Ради. Якщо вони з цим впораються, у нас є всі шанси отримати зовсім інший вигляд економіки, зовсім інший темп економічного зростання. Якщо вони продовжать працювати в режимі латання дірок, це буде ще 5 років, які ми просто проживемо, але без того ривка, який нам потрібен. Пане Євгене, повертаючись до рішення парламенту не відправляти у відставку чинний уряд, оті позитивні зрушення, які все ж таки є, і ота не найгірша ситуація, яка буде передана новому уряду, можна віднести до досягнень чинного уряду? Те, що його не відправило у відставку? Ні, саме оту ситуацію, яка має позитивну. Уряд весь цей час керував країною на своїй ділянці. Ситуація економічна, вона ж була стабільною, правильно? Скажімо так, певні запитання є, але в цілому уряд віддасть новому уряду країну
принаймні точно не гірші ситуації, ніж вона була, скоріше вона і краще. Тому в цілому можна сказати, що ну, цей уряд, на нього, якщо і можна буде щось вішати, так в нас, на жаль, традиції у всьому винні попередники, то це скоріше питання все ж таки відсутності системних змін. Але поточну операційну діяльність уряд виконував доволі ефективно. Скажіть, аби перейти від того режиму, про який ви згадували, латання дірок, це які мають бути кроки? Взагалі є три головні питання, які в нас постійно не вирішуються, відкладаються або там їх намагаються вирішувати якось там частково без системного підходу. Перше і головне — це реформа системи державного управління. Тобто мова не йдеться там про давайте знову когось скоротимо чи щось інше. Питання зовсім в іншому. Тобто у нас хронічно дефіцитний бюджет. Бюджет зводиться з дефіцитом з року в рік. Це було останні 5 років, це було 10 років до того. Я можу помилитися, але якщо не помиляюсь, останній бездефіцитний у нас був аж у 2004 році. Тобто не може держава постійно жити в борг. Це просто нереально. Ну, звісно, можна навести приклад Сполучених Штатів, але в нас зовсім інші економічні моделі і геополітичне становище. Тому для нас це ненормально. Жити в борг постійно не можна. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба, умовно кажучи, всю систему держуправління з усіма державними функціями, зобов'язаннями і всім іншим привести у відповідність з економічними можливостями. Без цієї реформи будь-яка інша, неважливо. Це можливо без скорочень не лише людських кадрів, а й видатків державних? Давайте подивимось, просто відкриємо будь-який закон про бюджет. Ми побачимо, що, наприклад, умовно кажучи, прямі витрати на утримання держапарату, вони, якщо повністю завтра звільнити весь держапарат, ну, без виключення, так, вони в кращому випадку половину дефіциту скоротять. Лише половину. І це при тому, що ну, це взагалі оставити державу без будь-якого управління. Так? Тобто просто з держави перетворитися на територію України. Тому оці намагання скоротити, я їх якраз і вважаю популізмом. Бо це переважно швидке, неправильне, усім зрозуміле рішення. Є таке висновок. Тобто краще назвати оптимізацію. Так? Це не оптимізація. Питання стоїть зовсім не в тому. Питання стоїть у тих видатках, якими в тому числі керують міністерство. Куди і як спрямовуються ці кошти? Яка їх ефективність? Ну, от зараз, до речі, так, якщо не помиляюся, вчора чи позавчора був оприлюднений звіт Рахункової палати. Так? Йдеться про 20 мільярдів щонайменше, які витрачені, наприклад, на придбання ліків, що далі були знищені через сплив терміну придатності. Ну, я не можу там знати, наскільки це обґрунтовано, ну, принаймні, я не чув, що МОЗ звернувся до суду з позовом до Рахункової про повідомлення неправдивої інформації. Тобто, маємо підстави вважати, що це так. 20 мільярдів. Це фінансування щонайменше 10-15 міністерств по зарплаті. Все. А це лише видатки одного міністерства, і це не весь перелік тих, скажімо так, питань, які ставили перед МОЗом тільки. А там мова йде не тільки про МОЗ. Тобто мова йде якраз про це, про ефективне використання коштів, тих, які є. Про перегляд державних функцій в їх скорочення, визначення, де дійсно держава потрібна і в якому обсязі вона потрібна. Оце та головна реформа, яку мають провести. Якщо її не проводити, тобто намагатися знову таки обмежитись якимись там косметичними точковими змінами, ну, ми будемо так постійно вештатись, постійно обговорювати, чи потрібен нам МВФ, але ми не будемо рухатися вперед. На жаль. Скажіть, цього достатньо для пришвидшення темпів економічного розвитку, чи потрібні інші нестандартні рішення? Насправді і це рішення стандартне. Якраз нічого нестандартного нам, я б сказав так, нам не треба сьогодні вигадувати щось таке оригінальне, чого ніхто не робив. Нам просто треба подивитися на моделі успішних країн, тому що ми можемо взяти просто за приклад країни Східної Європи. Вони усе це проходили свого часу. Просто єдине, що, скажімо так, в чому вони нас реально випередили, вони провели оці всі реформи в період, скажімо так, найбільшого національного піднесення. Це перший рік, два-три після здобуття незалежності, після виходу соціалістичного табору. І тому, ну скажімо так, по-перше, їм було дуже легко змінювати попередню систему, бо вона вся гамузом записувалася у комуністичний спадок, його треба позбутися. По-друге, вона, скажімо так, люди були готові терпіти заради майбутнього.
І тому, в принципі, ці реформи стали успішними. В нашому випадку, можемо сказати, що вже ціле покоління виросло вже при новій системі. І доволі важко йому пояснювати, що це все ще залишається якимось радянським спадком, це треба змінювати, як треба змінювати. Тобто в нас цей момент трошки втрачено, але не безнадійно. Тому, в принципі, з цього і треба починати. Бо без цього, повторюся, не буде працювати інше. Можемо, наприклад, провести податкову реформу. Але яка різниця, які ставки ми запровадимо, якщо все одно державі буде не вистачати, і вона все одно буде вдаватися до адміністративного тиску. Збирайте гроші, бо нам потрібно фінансувати бюджетні видатки. Все. Скільки не реформуй, немає значення, наскільки гарний закон, якщо його не збираються виконувати. Так само, що стосується тієї самої корупції. Можна створити ще 10 там НАБУ, 20 антикорупційних судів і там ще когось. Але питання буде завжди полягати в тому, що якщо державне втручання в економіку надмірне, то це завжди буде споживче середовище для корупції. Це, знаєте, як не треба боротися з комахами, треба боротися з болотом, де вони мешкають. Так от, не змінюючи, не висушуючи болота, скорочуючи присутність держави в економіці там, де вона не потрібна, нічого з цього не буде. Пане Євгене, коротко на завершення, скажіть, політичної волі достатньо для того, аби піти цим шляхом? Дуже часто ми перед виборами чуємо від політиків багато обіцянок, а після виборів вони говорять, що руки зв'язані, у нас є чіткі рамки, по яким ми маємо рухатися, і жодного кроку у сторону. Це дійсно, на жаль, така проблема існує, але що б я сказав? Я просто нагадаю, що результати якраз минулих президентських виборів багато в чому визначило ставлення виборців до корупції. І я просто нагадаю, що вже екс-президент, коли обирався, він боротьбу з корупцією ставив чи одним з найголовніших своїх завдань. І те, що він не впорався з цим напрямком, він, на жаль, не впорався, і отримав таку нищівну поразку, це насправді дуже позитивний сигнал для нашого політикуму. Тобто, якщо ти хочеш залишатися в політиці, ти маєш розуміти, що, скажімо так, суспільство вже достатньо зріле, щоб нагадувати політику про ті обіцянки, які він давав, коли обирався. Тому я сподіваюся, що саме це, зрештою, і створить підґрунтя для появи тієї політичної волі, які завжди бракує. Буде це після цих виборів? Чудово. Буде ще 5 років? Ну, жалко, звісно, шкода їх втрачати, але поступовий шлях він нікуди не подівається. Будемо сподіватися, що раніше. Я вам дуже дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Євген Олейніков, економіст, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.